У нас главных тем, на которые я сегодня хочу заострить вашу увагу, межа людяності до окупантів. Чи є вона, чи має вона взагалі бути? За останні півтора тижні градус по ненависті в суспільстві, не в українському, а по відношенню до громадян Запоребрика, він зашкалює істотно, але я не про це, більш-менш всім це зрозуміло, не засуджую. За кілька хвилин до нашої зустрічі я уважно послухав одного з героїв інформаційного фронту, це без зневаження я говорю, а саме про важливу частину війни, інформаційну війну пана Арестовича, де він закликав українських військових, тероборонців не влаштовувати такі показові допити російських полонених. Сьогодні був дуже вдалий день для того, щоб робити м'яку посадку для ворожої армії, особливо на півдні України, якби не спрацьовувала наша ПВО в даному випадку, і під Одесою, і під Миколаєвом. Ну, ми навіть не знаємо, чим все закінчилося. Так ось, дуже багато сьогодні полонених саме пілотів військових, і ми бачили, як вони про себе розповідали, як йшли ці допити. Вже з'явилися нові герої військового фольклору у нас. Так, війна війною, а ми десь знову намагаємося шукати якісь жарти. Хоча війна триває, і ми бачимо, як нелюдяно, так, поводять себе окупанти, не даючи пройти людям, проїхати по гуманітарних коридорах, через Волноваху, через Маріуполь. Це все, м'яко кажучи, прикро, але очікувано. Так ось, все ж таки я про полонених. В чомусь я погоджуюсь з Арестовичем, що українська армія намагається воювати як армія європейська, де ставлення до полонених, ну, має бути не таким, як вони ставилися до своїх потенційних жертв. Так, емоції зашкалюють, жага до справедливості теж, але давайте все ж таки будемо вдячні тим, хто знешкоджував цих полонених. Багато з них добровільно здавалися в полон, ну я не про пілотів, авіаторів, вбивць, а саме про там, представників інших військ. Деякі просто залишали техніку, десь бігли в ліс, їх там затримували. Чому це важливо, Арестович теж пояснив, я теж погоджуюсь. Ні в якому разі мова не йде про десь там заїскування, да, перед західними нашими партнерами, тим, хто допомагає не тільки на словах, а й на ділі. Якщо ми беремо участь як члени в активних міжнародних документах, конвенціях, за находи, так потрібно діяти. Не треба, якщо є можливість, влаштовувати таку ситуацію, коли ті, хто нам допомагають, потім скажуть, це ж такі військові преступники, як вони поводяться з полоненими, може не будемо їм допомагати. Не забувайте, без допомоги, так вона не така, якою нам би всім хотілося, а без допомоги наших партнерів чинити опір військово-преступному режиму Московії було дуже важко, дуже важко. Українська армія демонструє
дива, боєспособності, підготовки. Але коли потрібна зброя, потрібен матеріал, нам допомагають. І це я говорю в продовженні вчорашньої теми. Багато хто підхопив заклики президента Володимира Зеленського до всього світу про зачинене небо. Ми про це говорили з нашим військовим експертом Юліаном Максимовим. І сьогодні дуже багато голів ОТГ, навіть де ще не відбуваються бойові дії, вони теж написали звернення, теж не засуджую, теж розумію, але мені цікаво, чи послухають в штаб-квартирі НАТО мера Ізмаїла, при всій повазі, чи мера Арцизу також при всій повазі. Посил зрозумів, але зараз Україна виступає таким єдиним фронтом з силами світла. Теж термін, я з ним погоджуюся, термін нашого президента і взагалі всім все зрозуміло. Але якщо хтось такий ось, як я, який веде там інформаційну дивані, так би мовити, війська, я ні в якому разі не ображаю, що я нікого не ображаю. Якщо хтось з моїх побратимів, колег вважає, що така собі допомога, вона не працює. Ось вам приклад. Ось вам приклад. Дуже багато років, і навіть під час такої тихої війни, з 14-го року, я був інтегрований в російськомовний Ютуб, стежив за новинами в різних сферах життя, цивільних сферах життя. І був я підписаний і спостерігав за роботою відомого авіаблогера, пілота цивільної авіації Дениса Оканя. Його матеріали цікаві, він мандрував, не просто мандрував як людина з валізою, а як професіонал по всіх країнах світу. І ось сьогодні пан Окань записав прямий ефір, як записав, вів прямий ефір, стало відомо, що пілот, освічена людина, тепер безробітний, багатодітний батько. Компанія не працює в Росії, літаків немає, і навіть YouTube не може зробити пану Оканю монетизацію, тому що теж санкції. І ось, наприклад, цього експерта, цього фахівця, до речі, дуже багато відповідей він залишив в цьому включенні, відповідав на питання, розкривав теми, його запитували, а чи може Росія розконсервувати тушки, іли і таке інше. Що людина така, ура, патріот, говорила, що ну як ми їх розконсервуємо? Нічого вже майже немає. 50% тих літаків, але це груби з крилами та на колесах. І навіть ті літаки, які головний так, військовий преступник Володимир Путін сьогодні в розмовах з молоддю Московії говорив, що у нас є свої, будемо робити. Ну, це брехня, це чемпіон світу з брехні, не тільки, на жаль, з брехні. Всі комплектуючі, вони під санкціями, тому що їх Російській Федерації не виробляли, виробляти не планують, і щоб відновити цивільну авіацію в країні, ну, якщо вона буде існувати, за оптимістичними підсумками, за оптимістичними прогнозами, це десь 2030 рік. Тому люди звільняються, професіонали звільняються сотнями, тисячами, і це лише авіаційна галузь, авіаційна сфера. Тому давайте все ж таки будемо. Я розумію, що емоції зашкалюють, по самому також, але
давайте, якщо ми працюємо вже з інформацією, якщо ми намагаємося адекватно працювати з фактами, аналізувати, і якщо ми все ще дивимось, а що там, так? Це перебріком, ну, наприклад, я, так? Я ж дивлюсь також, чи працюють там ці санкції, скільки чекати, коли вони почнуть працювати. Але вони вже працюють. Вони вже працюють, і країна, а більшість населення якого, до речі, як і цей пан, про якого я говорив, сприймаються, вони мовчать, вони бояться називати війною, навіть в Ютубі називати війною те, що відбувається в Україні. І говорять, ну, всі все розуміють, але ми не можемо говорити, тому що 15 років для них це головне, а не щасливе майбутнє дітей. І за те, що вони не готові робити будь-яких кроків сміливих. І це я говорю про більш-менш таких адекватних. А 65-70% людей – це люди, які підтримують війну в Україні, бойові дії, геноцид, називаємо речі своїми іменами. І саме те, що відбувається зараз в Росії, її населення повністю заслуговує. Кілька днів тому я вже робив включення, де назвав 150 мільйонів громадян Росії бездушними безхребетними. Я не відмовляюся від своїх слів, але цих громадян стає трішки менше. Заможні росіяни, а статусні, не залишають цю країну. Вони очищають її від себе і залишають країну для таких, у кого нема куди їхати. У них два виходи. Так, два виходи. Або змиритися, вони змирилися, або змиритися. Бачите, виходу немає. Але це їх проблема. Це їх проблема, але ми стежимо за ними. Тому що у нас є ще сподівання, що від того, яка там буде реакція, можливо, вона буде ніяка, і це ймовірність 90-95%. Але все ж таки, якщо якийсь відсоток залишається, що люди в неділю вийдуть, мільйон вийде, хоча б 1000-5-10 вийшло. У нас своя боротьба. У нас триває захист України. Сьогодні, за даними Генштабу, армія ворога в основному робила перегрупування, передислокацію. Ми чули, що це за перегрупування, що це за передислокація. І якби не захист з повітря, і Одесі, і Миколаєву було б важко. А розпочинався цей ранок з того, що вибуховий привіт прилетів у військову частину Великій Доли. Акаш. Це так, крок за кроком. Не забувайте, що війна від Одеси, вона не десь там. Залишайтесь на репортері, ми стежимо з тим, що відбувається. І я нагадаю, що, може, хтось забув, що наша країна чинить гідний опір окупантам. І впевненість в тому, що перемога буде, можливо, не в найближчому майбутньому, вона є. Я Віталій Хемій, стежте за перевіреними новинами.